треба перевірити погоду. Да, погода сьогодні чому-то не добре. Ой, я кажу, погода. Ну нічого, сьогодні таке добре, тільки ні. Блін, тільки засіяти так, то ні. Потім на паузу. Кожна зима така. Так, треба сьогодні попитати, так, гордо пересохло. Чортова зима, я вчора знаю, так можу просто дитися. Кожна зима така. Ну все, я зараз піду на вірток. Де мій гумочок? Треба подивитися, яка там температура. Ого, кілька градусів. Тут аж мінус який там буде, тисяча, сильно холодно. Температура починається опускатися. Ну да ладно, зараз я тут гадаю і зігріюся. Треба подивитися, чи до батареї тепло. О! Батарея тепла. Ну що, їду зігріватися. Кожна зима така. Як же холодно. Ой, як добре. Добре, що я зігрівся. Піду у вітальню поп'ю. Кожна зима така. Так, в мене буде план на зиму. В мене вже почалися зимні канікули, а то мені треба буде... Так, зняти 4К відео, а... Ти знімати відео, так, пограти танки онлайн, і далі, якщо чесно, я буду допомагати мамі і буду допомагати всій сім'ї. Так що я йду приступати. Ой. Перепрошую за руку кота. Я навіть забув зробити свої добрі справи. Ай, то він ще раз? Та вроді ні. Йой! О, вже пізна година. Треба лягати спати, а то... От то треба збиратися до школи завтра. І як все то важко. Ой, ой, бідує вже. Кожна зима така. А на це все. Дякую, що подивилися моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Якщо хочете, щоб я ще зняв кожну зиму таку, лайка, можете набрати десь 7 лайків і плюс 2. Десь 9 лайків можете набрати, якщо хочете, або 10. Ну, я бажаю вам гарних вихідних. Вам я був Вікторич, всім гарних вихідних. Пау!